На ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Головний санітарний лікар України розбиратиметься, чому в Одеській області затримують результати ПЛР-тестів. За словами Віктора Ляшка, незначна затримка із постачанням матеріалів була, проте її вже виправили. Нагадаю, днями у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Одеська область взагалі не забезпечена ПЛР-тестами. Потужності лабораторій дозволяють проводити ну не день в день, а день на другий, день на третій. Є питання, напевно, забору, поставки, проведення досліджень і повернення результатів. Це затягується. Ну, тут треба зараз подивитися організаційні моменти, чому так відбувається. Також Віктор Ляшко додав, що святкування Дня міста в Одесі пройшло з порушенням всіх карантинних правил. Динаміку зростання кількості хворих на коронавірус постійно контролюють та обіцяють вжити заходів. Мітинг проти новобудови на місці тенісних кортів на Лідерсовському бульварі. Вже вкотре місцеві мешканці виходять на акцію протесту з плакатами під паркан ймовірного будівельного майданчика. Днями його розгорнули прямо на місці спортивної інфраструктури. У знесенні кортів мітингувальники звинувачують міську владу. Наш мер Труханов декларирует, что он поддерживает спорт. Пускай он поддержит спорт, корты, детей, которые здесь занимаются. Разрушенные уже корты, якобы они реконструируются. На самом деле понятно всем, что никакой реконструкции там нет. Уже вырыты глубокие ямы, привезены сваи. Очень скоро здесь будут новостройки. Мітингувальники зазначають, квартири у майбутньому будинку вже продають на різноманітних сайтах. А от у Державній архітектурно-будівельній інспекції запевняють, замовники робіт, а саме то в спортсервіс та лідерпарк, не мають дозволу на будівельні роботи. Проводити можуть лише підготовчі. Однак згодом там все-таки може з'явитися новобудова. Получено градостильні умови обмеження в департаменті архітектури і градостроїтельства. На проектирование объекта строительства отеля с центром обслуживания туристов и спортивным клубом, пунктом предоставления первой медицинской помощи и реабилитационным центром. Яка подальша доля спіткає танкер «Делфи» та які були особливості операції з транспортування судна? Маємо змогу подивитися прес-конференцію наживо. Увага! Сложностям с расчетами, наверное, господин Егоров больше расскажет. Вот, я перечисляю проблемы. Еще одна проблема, с которой мы сталкивались, безусловно, была специфика этого региона, этого пляжа, где большое количество камней. И судно, когда мы его выровняли, мы его откреновали, оно было на плаву, выводить мы его не могли, потому что рядом была гряда. То есть фактически судно потерпело крушение между волноломом и грядой камней. То есть это тоже была проблема. Не знаю, замечали ли вы, когда смотрели видео или нет, но при выводке судна, уже даже при осадке 3,80, мы еще дважды присаживались на камни, что было в принципе ожидаемо. Мы принимали определенные меры. Вот этот 100-тонный кран, который появился в последний день, он, собственно, и решал эти задачи. Мы им приподнимали судно и перепрыгивали через эти камни. То есть операция была достаточно интересная с технической точки зрения. По ходу пьесы мы решили немало различных проблем, задач инженерных, локальных. Но, слава богу, хороший коллектив, хорошая команда, часть из которой представлена здесь, не все, естественно. Вот мы, как вы могли заметить, справились. И погода нам в последний день, когда мы выводили, она не просто была удивительная, то есть нам и Боженька помогал, погода была абсолютно штиль, еще и рассвет солнца красивый, хоть картинки снимай. Спасибо, если есть вопросы, я с удовольствием отвечу. Давайте сначала все выступят участники, и потом будут вопросы. Господин Егор, расскажите вот о технических сложностях. Нажать кнопку там. Ну, вообще говоря, хочу сказать, что все-таки действительно операция уникальна, причем в первую очередь по техническим соображениям. Почему? Потому что перед вами объект, который попал в некое ущелье. Вот представьте себе, что с одной стороны волнолом, с другой стороны каменная гряда.
и он лежит между ними. То есть в ущелье, в ванной, как угодно можете его назвать, это первое. Второе лежит с креном почти 90 градусов, то есть наоборот. Третье. По результатам водолазного осмотра первоначального считалось, что у судна, конечно, поврежден правый борт, но поврежден в виде повреждения скулы, то есть место соединения, где соединяется борт и днище, то есть просто вырвана скула. А вот все остальное это было, стало понятно, когда его откренивали. Дальше очень интересный момент. В принципе, вот самое ответственное, самое сложное. Там была масса этапов, когда было непонятно, что будет происходить, но самое сложное, самое, скажем, то, что было непонятно, получится вообще или нет, это был момент выкренивания. Помните, там крики стояли, там не подняли, там еще что-то, да ничего подобного. В действительности, как ни странно, все было поэтапно и корректно. Просто было очень много больших и малых дел, которые надо было сделать. Соответственно, вот самый ответственный момент, это был момент выкренивания, когда вот с 90 градусов нужно было его развернуть, да, и сделать более или менее, так сказать, поставить его в том виде, чтобы он уже был похож на судно с вашей точки зрения, а с нашей точки зрения, чтобы он просто находился в том состоянии, в котором, в принципе, его уже можно было поднять на плав и вытащить. Соответственно, это был самый тяжелый момент. Причина элементарно простая, потому что чем его оттуда выкренивать, чем его поднять. Не поднять, вернее, а именно развернуть. Есть три способа, которые можно использовать. И, собственно говоря, сходным вариантом, когда еще, кстати, вот Андрея не нагрузили приятной истории, да, вот тогда мы обсуждали, помните, это совещание, было три варианта, ну, вернее, был еще нулевой вариант, о котором я просто говорить не хочу, а вот было три варианта, как его выкренить. Буксиры это один из вариантов, да, то есть, как бы, создать усилие, которое с помощью, так сказать, тросов позволит его развернуть, да? Понятно, что действительно это был вариант номер два, первый вариант был краны, потому что кранами это сделать было гораздо спокойнее и удобнее, да, ну, и был третий вариант. И самое смешное, что у нас все три варианта в итоге сейчас в этой операции задействованы. Третий вариант – это береговые лебедки. Ну, это тоже отдельная тема. Итак, значит, краны. Это было бы, наверное, все, наверное, слышали, помните, так сказать, рассуждение. Кран, там, Захарий, туда-сюда. У нас нет сейчас кранов, которые могли бы обеспечить соответствующие усилия, которые тогда надо было. На тот момент нам надо было. На тот момент нам надо было порядка 350 тонн усилий от крана. Порядка, скажем... Ну, тогда было тонн 160, да? Около 200. Да, даже до 200 тонн усилия от буксиров на тот момент, да? И если мы рассматривали бы береговые лебедки, то они были бы эквивалентны с точки зрения усилий буксиров. Не думайте, что береговые лебедки это на берег. Нет, это просто через систему тросов мы все равно бы вытаскивали в море, но разворачивали в сторону моря. Но просто они бы стояли на берегу. Вот три варианта, которые рассматривались. Первое, наперво начали, конечно, с кранов, но выяснилось, что краны, которые даже в сумме вам могут дать там 350 тонн, у нас их нет. То есть они у нас есть, да, но у нас есть богатырь, который на ремонте, остальные стольники и 150 тонн. Одновременно подвести больше двух кранов не можем, то есть мы в сумме не могли набрать. Соответственно, дальше вот схема, которая пошла и, собственно говоря, начала реализовываться, это буксиры. Но перед тем, как запустить буксиры, нужно было провести массу мелких дел. В действительности очень больших дел, но мелких дел. Например, начиная с того, что нужно дать возможность работать. У нас там по, вот, опять же, если помните кран, который Таншип подвел, Атлас, он длительное время работал глейфером и что-то вытаскивал. Чем он вытаскивал? Он вытаскивал камни. Потому что эти камни не давали возможность работать там. Постельку готовили. Да. Они просто, в принципе. Отже, щойно мали змогу почути наживо прес-конференцію, на якій фахівці обговорюють подробиці ліквідації танкеру «Делфі» з пляжу «Дельфін». Зменшення зарплати та ще й реєстрація як підприємців. Такі умови висунула одна зі служб доставки для своїх кур'єрів. За словами працівників, платня за їхню роботу знижувалася поступово і тільки в Одесі. Натомість в інших містах, де є представництва фірми, зміни не було. Правда, одесити вирішили шукати у головному офісі компанії, однак там на них не чекали. Подробиці у наступному відеоматеріалі. –
Працівники однієї з кур'єрських служб прийшли під головний офіс компанії в Одесі. Кажуть, їм суттєво зменшили зарплати. Стверджують, таким чином роботодавці намагаються уникнути сплати податків. Раніше була базова ставка 16 гривень за заказ і 5,50 за 1 кілометр. Зараз урізали їм до 12 гривень базову ставку і 3,50 за кілометр. Заставляють ребят на себе, щоб уйти від налогів, Глова хоче уйти від налогів і заставляють на цих ребят, щоб кожен із них оформив ФОП. У офісі під вечір присутні тільки двоє людей. Але вони не лише не представляються, а й відмовляються надати телефони керівництва людей, які відповідають за кадрову політику компанії. Я коментарі дати не можу. Хто може дати? Визовіть сюди цього чоловіка. Обращайтесь в юридичну підтримку компанії. Ну так визивайте сюди юридичну підтримку. В чому проблема? Ні, обращайтесь к ней. Я за це не відповідаю. За кілька хвилин приїздить служба охорони. Активісти своєю чергою викликають поліцію. Люди кажуть, у компанії, яка надає інформаційні послуги по доставці, вартість доставки для клієнтів залишилася на попередньому рівні. Ізначально ми йшли працювати і отримувати хороші гроші, а Глова зробила так, що на протяженні півгода урізали зарплати і роботи стало більше. Крім того, чоловіки стверджують, аби мати можливість продовжувати працювати, вони були змушені зареєструватися у податковій як підприємці. ФОП составляє кожен місяць 1035 гривень плюс 5% з цього ж заробітку. Відкрили цей ФОП, стали працювати. Коефіцієнти там теж при погоді або при хорошій, вони то піднімають, то понижають, якби було нормально все. Кур'єри кажуть, в інших містах тарифи для працівників вищі, ніж в Одесі. Про нові розцінки вони дізнались з електронних листів. До слова, офіційно як працівники вони не оформлені, а договір з компанією підписували як посередники. Після приїзду правоохоронців все ж вдалося справу залагодити. У компанії пообіцяли зустріч з керівництвом, де й обговорять подальші умови роботи. Денішевський, Тетяна Очеретнюк, Євген Руденко, 7 канал. Величезна гілка впала на дитмайданчик на вулиці Маршала Малиновського, 45. Діти гралися поряд із небезпечним деревом. За словами очевидців, двом малюкам знадобилась медична допомога. Подробиці в сюжеті далі. Ось на цій гойдалці та поряд із нею грали діти, коли величезна гілка просто впала на дитячий майданчик. За словами очевидців, спочатку було чутно тріск, а вже потім, як малеча, волає про допомогу. Анна Дмитрівна сиділа якраз поряд із дитмайданчиком і дивом встигла відскочити з-під гілки. Я прямо на скам'яйці сиділа, слышу тріщить. Я і ще одна старушка. Ми вскочили і відбіжали немножко в сторону. Ну, сильно ударила, діти сильно плакали. Мами побіжали скору допомогу визивати і понесли домой на руках дітей. Євген Павлій теж бачив все з вікна своєї квартири. Чоловік і досі в шоці, адже і сам часто гуляв під цим деревом зі своєю дитиною. В 17:30 сижу, працюю вдома, тут рядом Малиновського 47, і слышу громкий тріск на вас. Слышу громкий тріск і шум дітей, крики. Вже вийшов, смотрю, гігантська ветка валяється. Вот, собственно, это площадка, на которой дети регулярно здесь гуляют. Время 5:30, как я сказал, это, в принципе, уже практически послерабочее время, когда все здесь гуляют. У меня у самого ребенку 2 годика, мы здесь регулярно гуляем. Місцеві кажуть, коли гілка впала, не змогли додзвонитися ані в міськзелентрест, ані в місцевий ЖКС. В центрі ж звернення громадян їм пообіцяли розглянути звернення лише наступного дня. Представниця місцевих ОСББ зізнається, з приводу цього дерева нещодавно спілкувалася з міськзелентрестом. Ті вирішили, що рослина у задовільному стані та порадили її омолоджувати. Ми просили для того, щоб вони записали нам це дерево на спіл. Вони сказали, дерево шикарне. Нужно омолаживать дерево. А как можно омолодить это дерево, если крона находится свыше, по-моему, там 30 метров, да? Или 100 метров, я не знаю. Вот. І як можна було взагалі омолоджувати це дерево? Гілку вже розпилили та по частинах прибирають з дитячого майданчика. Місцеві кажуть, роблять це співробітники ОСББ. Надія Бондаренко, Денис Ларко, 7 канал.
Тиждень тому проломило дах, але ніхто нічого не зробив. На Люздорській дорозі 27/55 минулої п'ятниці величезна гілка впала на покрівлю балкону та пошкодила її. Дерево прибрали, втім місцеві вимагають від ЖКСу ліквідувати пошкодження. Подробиці далі. Ще в минулу п'ятницю дерево впало на балкон другого поверху і пошкодило його, тому всередину приміщення почала затікати вода. Жителі вкотре звернулись до ЖЕКу, щоб ті прибрали дерево, але там звинуватили самих мешканців будинку. Мовляв, треба було раніше попередити про загрозу, і дерево впало через сильну непогоду. Тоді, коли дерево обвалилось, я дзвонила в МЧС, не дозвонилась, дозвонилась опять же на гарячу лінію мера. Вони передали моє обращення начальнику участка нашого Дубінінка. Он отправил дворника для того, чтобы засвидетельствовать факт того, что дерево таки да упало, что его никто не обманывает. Після регулярних дзвінків обуреної жінки працівники Міськзелентресту все ж приїхали. Приїхали во второй половине дня сотрудники Горзелентреста, спилили дерево, которое лежало, ну, упавшее, собственно говоря, которое лежало на крыше. А в понедельник, 7 числа утром, спилили остаток живого дерева. Причем тогда, когда я в понедельник пошла в ЖЭК, дерева уже не было. Я говорю, что ж вы, говорю, ви сказали, що воно зелене, а зачем же ви його тоді спілили? За словами людей, лагодити покрівлю балкону мають комунальники, але поки що ніякої відповіді від них не отримали. Тож йдемо за коментарем до ЖКС. Тому що необхідно, да, произвести обслідування, заказати матеріал, який там нужен, тим більше, що, ну, вскрилось то, що повторно там ветка упала, нанесла дополнительний ущерб. Тобто обслідують, і після цього будемо думати. Да, я сподіваюся, що це, ну, сентябрь, максимум октябрь. Але це не єдина проблема мешканців цього будинку. Вони вже кілька років намагаються добитися від влади ремонту дороги перед їх житлом. Тут, як тільки пройде дощ, у нас заливає до самої парадної. Ми навіть вийти не можемо. Це багато років продовжується. Як-то ми підняли вот этот люк, він опять опустився. Ну, тому що все, вот у нас каналізація була. Я так думаю, що вони без розрішення. Спочатку вот это, там є сервісний центр, потім аптека вот делали. Ну, от можна тут хоча б асфальтувати. Якщо комунальники не почнуть поступово робити необхідні роботи, місцеві планують збирати підписи для колективного позову і будуть судитися. Айсель Мамінова, Євгенія Ячменцев, 7 канал. Ну, поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску. Рівно о 16-й годині побачимось у цій студії знову.